6 листопада у Пирятинському ліцеї відбулася святкова подія – посвята восьмикласників у ліцеїсти. Учні присягалися високо нести почесне звання в присутності батьків, вчителів та гостей свята. Пирятинському ліцею трохи більше 25 років. Це зовсім молодий заклад, в якому сформувалось багато хороших традицій. Одна з них – посвята восьмикласників у ліцеїсти. Цей захід проводиться з 1994 року. Нині в ліцеї три восьмих класи – фізико-математичний, гуманітарний і хіміко-біологічний. У них навчається 68 учнів. Із самого початку навчального року вони старанно готувалися до посвяти, намагаючись якнайкраще довести, що достойні бути ліцеїстами. З важливою подією у житті восьмикласників привітала заступник голови районної державної адміністрації Ольга Яременко. Побажала достойно витримати іспит і досягти мети. Я ж учні вам бажаю, щоб ви, ставши на нову стежину свого життєвого шляху, обрали лише цінні та дорогоцінні дари. В цьому вам вчителі, я впевнена, допоможуть. І я ж бажаю вам, щоб ви з гордістю носили це звання ліцеїст. Зі святом вас! Учні 8-го А побудували презентацію у вигляді інформаційного випуску на телеканалі «Фізмат Плюс». Зустрічаю, «Фізмат Плюс». У студії наші ведучі Анастасія Заметова та Дмитро. Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про життя мешканців 8-го А та створення найкращого класу. Кожна рубрика відображала одну із сторін напруженого фізматівського життя. Учні довели, що воно складається не лише із формул і малозрозумілих звичайній людині понять, а й творчості. Гумором, піснями і танцями була насичена презентація гуманітарного 8-го Б. Учні, які обрали для себе фахове вивчення мов, довели, що вони талановиті в усьому. Серед них є майбутні прозаїки і поети, які скажуть нове слово в українській літературі. Ти, певно, друже, не знаєш, що найболючіше за все у цьому світі, коли ти звеш, ідеш, біжиш, шукаєш, а всі тобі чужі, а всі не рідні. Я думала, що так воно і буде. Увесь мій нескінченний сірий час. Та поряд опинили щирі люди. Мій дружній гонорський батлас. Я дуже рада, що зі мною це відбулося. І я не знаю, що іще сказати мушу. Вони мені лише раз посміхнулись і відігріли льодом скуту душу. Дякували вчителям і учні хіміко-біологічного 8-го В. Показали, які вони дружні, як люблять школу, цікавляться не тільки природничими науками, а й вірші складати можуть. Буває так, що світ не наче страшний сон. І вибратися з нього майже неможливо, а шлях покладений Христом. Миті донесе тебе до небосхилу, але повір, у щастя немає межі. На завершення свята восьмикласників привітали директор ліцею Віра Хробко і керівники кафедр. Дорогі восьмикласники, сьогодні ви зробили перший, але певний крок до подальших ваших успіхів і величезних висот. Я хочу вам сказати від імені всього педагогічного колективу, що ми покладаємо на вас дуже великі надії. Крокуйте зі своїми класними керівниками, з батьками, з друзями до нових висот. Всього самого найкращого. Вам буде легко, легко і ще раз легко. Хай ваш шлях буде сповнений перемог, слави, яку ви принесете нашому Пирятинському ліцею. Шановні батьки, приємно дивитися на природні творіння. Не тільки математика, історія, біологія говорить, а я вам ще кажу, все тримається на біології. Ваші гени прекрасно проявляються. І дай Бог, щоб вони показали себе найкраще на прикладі навчання у школі. Дорогі восьмикласники, хай у вас завжди будуть риси біологічні. IQ, краса, гармонія, кохання і грація. І будьте достойні зміни своїх попередників. Удачі, свято вас!
Восьмикласники склали присягу ліцеїста, разом виконали гімн ліцею. Кожному класу Віра Хропко вручила почесну відзнаку, яка свідчить, що він зарахований до дружної ліцейної сім'ї. Запропонувала створити у класних кімнатах стінку досягнень і розмістити на ній ці відзнаки, як перший крок на тернистому шляху до успіху.